У британському парламенті Кріс Кеш пропрацював всього 2 роки, але за цей час встиг викликати підозри у правоохоронців. Він був головою китайської дослідницької групи. Її робота полягала в донесенні правдивих новин з Пекіна та формуванні політики щодо Китаю. Сам Кеш народився та виріс в Единбурзі. Після закінчення університету поїхав до китайського Ханчжоу, навчав місцевих англійської літератури. І саме там, припускають слідчі, його завербувала китайська розвідка. По поверненню додому Кеш став кандидатом наук з китайознавства та глобалізації. Яку саме інформацію він збирав у парламенті, невідомо. Але Кеш мав доступ до всіх депутатів, зокрема до тих, які володіють секретною та високочутливою інформацією. Він дуже близько працював із нинішнім заступником міністра внутрішніх справ з безпеки Томом Тагенхатом, а депутатці Алісії Кернс допоміг стати головою комітету закордонних справ, писав для неї промови та робив довідки. Часто його бачили і в барах парламенту, де алкоголь лється рікою, а депутати і гості парламенту не такі стримані в розмовах. Здивовані ми цим фактом чи ні, неважливо. Важливо те, що Британія стала мішенню Китаю, а також Ірану і, звісно, Росії, особливо після того, як почалася битва за Україну. Мені набагато цікавіше, яка вигода з цього китайцям. Люди часто кажуть, дослідники не можуть знати дуже багато. Вони не формують політику, просто надсилають звіти в Пекін. Але якщо ти володієш внутрішньою інформацією і розумієш, де виникають сумніви і питання, то значення цієї інформації не варто применшувати. Ця людина, очевидно, пройшла всі парламентські перевірки, мала пропуски до парламенту, а як дослідник, він ще й мав допуск на різноманітні зустрічі та засідання. Тобто, в принципі, міг спокійно шпигувати за людьми, які працюють в парламенті, і отримував допуск на конфіденційні зустрічі. Арештували Кріса Кеша ще в березні разом із ще одним чоловіком, якого теж підозрюють в шпигунстві на користь Китаю. Але про цю справу стало відомо лише тепер. Сам Кеш наполягав, абсолютно невинний. І не лише не шпигував для Китаю, але навпаки, завжди наполягав на тому, що китайська комуністична партія несе чимало загроз західному світові. Злісним наклепом ці звинувачення називають і в китайському посольстві у Лондоні. Ця шпигунська історія стала причиною зустрічі прем'єрів Британії та Китаю на саміті G20. Парламент справедливо обурений повідомленнями про шпигунство в цій будівлі. Святість цього місця має бути захищена, а право членів висловлюватися відверто, без страху чи жодних наслідків має бути збережене. Ми будемо захищати нашу демократію та нашу безпеку, тому я рішуче наголосив прем'єр-міністру Лі, що дії, спрямовані на підрив британської демократії, є абсолютно неприйнятними та ніколи не будуть толеруватися. І хоча шпигунство країн вже нікого не дивує, ця історія доволі унікальна. Все-таки потенційному агентові вдалося пробратися до центру законодавства країни. І він був у дружніх стосунках із багатьма впливовими законотворцями. Це при тому, що для видачі перепусків в парламент людей перевіряють на надійність та вразливість до неналежних впливів. За останнє десятиліття був лише один схожий випадок із російською дівчиною, яку підозрювали у шпигунстві для ФСБ. Вона працювала помічницею депутата, голови комітету розвідки та безпеки і стала його коханкою. Катерині Затулі-Вєтєр було 26 років, її начальникові Майку Генкоку 65. І хоча дівчині все ж довелося виїхати з Британії через загрозу національній безпеці, сам факт шпигунства не змогли довести в суді. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».